Великий Ходачків – найбільше село Козівського району. Засноване ще у 16 столітті, воно до сьогодні зберегло прадавні традиції і, звичайно ж, нажило нові. Кожен місцевий житель знає, звідки пішла назва цього красивого і багатого подільського села. Наше село Великі Ходачки походить від слова «ходаки». 300 років тому люди не могли вже витримати цього знущання панщини, і вони шукали кращого притулку. І шукали, де село є з чорноземом, де можна працювати, вирощувати худобу. І люди приходили в наше село. Упродовж віків Великий Ходачків був багатий на працьовитих і хороших людей, на пам'ятки архітектури. Тут є церква Покрови Божої Матері, збудована далеко 1886-го. Неподалік височіє польський костел, настільки давній, що ніхто й не пригадає, коли його заснували. Під час війни село майже повністю зруйнували, через Великий Ходачків проходила лінія фронту. Тоді майже всі селяни загинули. Було 780 дворів, то залишилося приблизно 30. І в цій могилі поховані люди, які загинули під час цього бою. Після війни село заселили по-новому. Українців, депортованих з польської території, привезли сюди. Сучасний Великий Ходачків багатий на споконвічні українські традиції. Однак село живе і обживається новими звичаями. Пишається ходачківська земля і відомим земляком Тимофієм Бурдуляком. Твори українського священника і письменника займають гідне місце у сучасній вітчизняній літературі. Сьогодні у Великому Ходачкові 1500 жителів, є 11-річка, дитячий садок, медпункт, а ще відділення зв'язку і клуб. Минулого року тут замінили вікна і двері. Було пощекотурено клуб, набриз новий дан, встановлено рини, стічні труби, четверо дверей сучасних, сучасні вікна, також їх 6 зброї. Місцева школа є однією з найстаріших у районі. Перший дзвінок тут пролунав ще у 1925 році. Сьогодні у Великоходачківській ЗОШ навчається майже 200 учнів. Та у сільських освітян накопилося чимало невирішених проблем. Немає спортивного і актового залів. 2 роки тому у школі замінили всі вікна на металопластикові і встановили 11 нових дверей. Довкола змурували паркан. Погорожена школа – це за рахунок коштів агропродсервісу. Також завдяки агропродсервісу нам в школу провели воду, проточну воду. Ми маємо гарячу проточну воду в приміщенні. Дбають у селі і за духовну культуру. Церква у Великому Ходачкові – одна. Греко-католицький храм є своєрідною візитівкою села. Зараз село живе в своєму такому духовному руслі. Стараємося жити, як кажуть, в ногу з часом йти і, звичайно, не забувати про ті добрі традиції християнського життя. Є багато молодих, дітей багато. Ось прислухаються до голосу церкви, бо церква, звичайно, мусить прислуховуватися до голосу народу, бо голос народу, кажуть, голос Божий. Та хоча Великий Ходачків і поблизу центральної дороги, але роботи у селі не вистачає. Ще 20 років тому більшість людей працювало у колгоспі. Наприкінці 90-х колишній колгосп розпався, а заразом опустіли фермі і корівники. Щоправда, декілька років тому місцевий фермер Іван Чайківський зробив спробу створити у селі нові робочі місця. Колишні напівзруйновані корівники почали переобладнувати під пташник. Загальний бюджет цього птахокомплексу – 28 мільйонів гривень. На сьогоднішній день туди є заінвестовано десь біля 9 мільйонів гривень. На сьогоднішній день. Ну, працювало там, фактично, у нас один генпідрядник, працювали місцеві люди теж на роботах, там, які були проведені. Працювали на будові і могли б працювати на птахофабриці, але… Але раптом люди обурилися. А все для того, щоб не допустити відкриття індичатника. Людей налякало майбутнє виробництво. При такій кількості птиці буде сильний викид речовин шкідливих. Значить, там, де перелік десь до 80 всяких речовин, які значить, будуть шкодити здоров'ю. Будуть алергії, захворювання на рак і тому подібне. Птахи є переносниками, всі ми знаємо, інфекційних хвороб – це і пташиний грип, і туберкульоз, і холера, і ларинготрахеїт. А ці всі викиди – фенол, сірководень, аміак – вони викликають пухирі, вони викликають запалення легенів. Хата пані Ели чи не найближче до птахофабрики, одразу за її городом паркан майбутнього підприємства. Декілька років тому жінка переїхала сюди з Тернополя. Каже, мріяла жити в селі на чистому повітрі. Ми почали робити ремонт, а перестали, тому що невідомо, вкласти гроші і невідомо, здохнути тут. Односельчанин пані Ели Іван Чайківський є одним із власників агрофірми, якій належить ферма. Бізнесмен запевняє, що виробництво буде безпечним.
Ніколи ні свиня, ні корова, ні індик, вони не шкодили, скажімо, десь людині. Так само і тут, я рахую, що це є абсолютно надумана ситуація, яка є. Якщо воно буде дійсно шкідливо для здоров'я людей, то я теж живу в тому селі і, звичайно, що тут ніякої ферми не буде. Сільська влада опинилася між двома вогнями. Чи не весь місцевий бюджет побудований на податках агропідприємства? У нас основним орендатором землі Агропродсервіс. Він практично має у нас всі паї, які орендує у людей. Перспектива створення у селі десятків робочих місць на майбутній фермі теж подобається сільському голові. Але люди проти. Вони орендують у нас практично всю землю. Звичайно, вони могли би допомагати на соціальну сферу щось села, так як було. Така взаємопраця, взаєморозуміння, щоб все це було, працювали в одному руслі. Тому що нікуди не дінеться підприємець, він буде працювати, і нікуди не дінуться люди з села. Відколи розпочався конфлікт, аграрії витримали з півсотні інспекцій, комісій, перевірок. Та на сьогодні ні екологія, ні санстанція порушень не знайшли. На сьогоднішній день проведено 46 перевірок різних інстанцій. І немає сьогодні ніяких там зауважень, заперечень і так далі. У нас претензії можуть виникнути тільки на етапі, коли об'єкт буде введений в експлуатацію. На сьогоднішній день чинним санітарним законодавством нормативна санітарна захисна зона для такого об'єкту, як об'єкт по вирощуванню птиці індиків, не розроблена і не встановлена. Не смердить там індиком, якого немає тут, а смердить політикою сьогодні. Оце саме головне. Ви під нашим захистом. Пишіть заяву в міліцію, ми вам надамо охорону. І якщо хтось з цих панів вас хоч раз залякає, скажіть, Валентин приїде і не один. Вирішити конфлікт взялася і обласна рада. Спеціальна тимчасова комісія декілька разів виїздила у село, перевіряла документи, організовувала круглі столи та віз і нині там. Зараз ситуація настільки вже напружена, люди не проти того, щоб там були, скажімо, ті ж самі телятники, але і вони розуміли, що воно там є в селі. Хоча ми вчора брали ж головного архітектора, який сказав, що зрозуміло, що це неправильне планування, яке відбулося, але є генплан села, який є ще старим, він є і він діючий, і там є ці комплекси, нікуди від них не дінешся. Індичатник у Великому Ходачкові мав би стати першим на Тернопіллі, але приміщення порожнє донині. Непорозуміння, говорить місцевий аналітик, вигідне лише конкурентам. Дуже часто в Україні в бізнес-війнах використовують громади. І, як відомо, на Рівненщині є дуже потужна група, яка займається птахівництвом. І на сьогоднішній день є всі підстави для того, щоб розглядати, що це можливий бізнес-конфлікт, який... Та поки на Тернопіллі вирішують, чи варто промислово вирощувати індиків по сусідству, на Буковині вже руками працюють такі ферми. Так, у Мамаєвцях всього за кілька кілометрів від обласного центру індича ферма діє більше 10 років. У селі, через яке проходить чи не головна магістраль Чернівеччини, вас запросто спровадять до індичатника. Птахофабрику туди. Пташники індичої ферми розташовані одразу за селянськими городами. На виробництві тут працюють не лише місцеві. На птахофермі працює більше сотні людей. Ми виділили земельну ділянку під будівництво також м'ясопереробного заводу. Павло Малош з дружиною і донькою – сусіди птахофабрики. Вікна його хати виходять на пташники, де й вирощують індиків. Пригадує, коли у Мамаєвцях дізналися, що порожні хліви знову почнуть використовувати, ніхто не стурбувався. Питання не стояло, чи воно там якийсь... Як це на українській мові, вред приносить чи не? Не стояло таке питання. Просто перепрофілірували це питання. Люди не були і не проти, ні за. Це все робилося, знаєте, так, в порядку почерговості йшло. За дотриманням санітарних норм на пташиному виробництві, ферму і довколишні території перевіряють працівники санепідемстанції. Нашою лабораторією перевірялись, і порушень не було санітарного законодавства. Перевірялись вони в минулому році, 2011-му, і згідно постанови Кабінету міністрів про кратність вони підлягають перевірці від санепідслужби один раз два роки. Індичатник у Мамаєвцях не лише дав людям роботу. Кожного місяця підприємство сплачує до бюджету села десятки тисяч гривень податків. Нарікань з боку місцевих жителів немає. Місцевий бюджет вони поповнюють, тому що тільки за оренду землі
нас поступає щомісяця 24 тисячі гривень, а плюс прибуткового податку на знайманої праці. В цілому надають спонсорську допомогу для футбольної команди, там закуповували форму для ремонту будинку культури, також ми їх залучали. На Буковині багато господарств практикують промислове вирощування індиків. У селі Панка Сторожинецького району, яке за півсотні кілометрів від Мамаєвців, теж діє птахоферма. Підприємство запустили рік назад, 8 лютого 2011 року була перша посадка. Індики завозяться з німецької фірми «Карцвен». Нині тут посадили близько 7 тисяч індичат. Коли ми запитали пана Володимира про запах на фермі, він аж здивувався. Коли ми реконструювали цю ферму, тут знаходилась ферма великої рогатої худоби. Поряд були ще силосні ями. Ну, як народ говорить, то який тоді запах стояв, то, що тут неможливо було ходити, то зараз. Запаху як такого, в принципі, немає. В пташниках є три види вентиляції. Та й потрапити на індичатник може далеко не кожен. Навіть працівники, щоб не занесли сюди вірус, проходять декілька ступенів з незараження і стерилізації. Що ж до лякалочки про сморід, то відчути його можна хіба що стоячи в 10 метрах біля витяжки. Люди, які живуть в безпосередній близькості біля ферми, переймаються не запахами, а дорогою. Ті дороги так вони сильно розрили, що люди говорять, що просять, без нічого ніхто до цього ніякого міри не приймає, ніякі. Що сказати, шкодить? Напевно, не шкодить. Вроді би немає такого ж запаху, але якщо вітер звідтіля, то інколи, да, буває. Інколи. У нас вирощування індиків досить поширене зараз, виробництво в межах області. Ну, я не чув, щоб хтось жалівся на таке виробництво. Ну, я нічого не маю проти. Ну, трошки є запах, буває. А так, все нормально. З боку громадян забруднення там, повітря, води не було звернень. За останні 30 років у світі вчетверо зросла кількість вирощуваних індиків. Беззаперечним лідером на цьому ринку є Сполучені Штати Америки та країни Євросоюзу. Та, власне, індичатина не лише економічно вигідна, а й корисна. Науковці відзначають, м'ясо індика дієтичне і корисне. Індичаче м'ясо рахується одним із кращих категорій м'яса, і в тому числі м'яса птиці. Воно розділяє першу сходинку, власне, із курятиною. Одне з перших, яке можна давати дітям при переході із вже з грудного харчування на загальне. Також рекомендується м'ясо індика для людей похилого віку, для ослаблених людей. От. Тобто це є продукт, в загальному можна сказати, такий дієтичний. Разом з тим містить досить мало жирів, в тому числі холестерину. От. Збалансований за вмістом мікроелементів, краще, ніж м'ясо, наприклад, свинини чи яловичини. Проте поки що у Великому Ходачкові громада не дійшла компромісу з підприємцем. Політики та конкуренти скористалися непоінформованістю селян. Отож, поки інші працюють, на Тернопільщині сваряться. Несприятлива громадська думка, вона впливає на те, що цей бізнес не може розпочати функціонувати. Насправді, наскільки відомо, що ця фірма, яку очолює пан Чайківський, вже інвестувала в цей об'єкт досить значні кошти, інвестувала десь в інфраструктуру цього села, але не може започаткувати бізнес, тому що знов-таки є це непорозуміння. Щоб показати людям безпечність вирощування індиків, підприємець пропонує компроміс – в одне з приміщень завести індичат і переконатися на практиці, що індики нікому не зашкодять. Сьогодні можна поставити, скажімо, там яких 2000 індика і вивчати, разом вивчати. Якщо воно буде дійсно шкідливо для здоров'я людей, то я теж живу в тому селі і, звичайно, що тут ніякої ферми не буде, бо я буду противником цього так же само, я буду на боці людей. Хоч я є на боці людей сьогодні, я за те, щоб за нормальне виробництво, я за безпечне виробництво, я за здоров'я людей. У мене теж дрібні діти сьогодні, малі діти, я не можу собі дозволити, скажімо, що зробити погано для своїх дітей і для тих дітей, які, ну, є сьогодні в громаді. Треба самому переконатися в тому, що воно є безпечним. І для цього, напевно, треба використати досвід світовий і європейський. Якщо будуть дотримані всі санітарні вимоги, ветеринарні вимоги, технологічний процес, такий, як передбачається, то яка тут може бути шкода?
У Великому Ходачкові сьогодні більшість податків до бюджету села сплачує Агропродсервіс, та прибутків могло б бути більше, якби запрацювала птахофабрика. Але, як мовиться, маємо те, що маємо. А точніше, не маємо ні робочих місць, ані додаткових надходжень. Худоба як була, то люди мали роботу, мали заробіток. Мені 4 роки до пенсії, я не маю де піти на роботу. А ви пішли працювати туди на роботу, якщо б ви запросили? Я би пішов в будь-яке місце, навіть сторожувати. Для чого-небудь, щоб була робота якась. А то ну куди? Мені за 1000 рублів в Тернопіль їздити не вигідно. Яке буде життя у Ходачкові через 10 років, як зміниться село у 21 столітті, сьогодні його майбутнє мають вирішувати люди, а не політики.